Qualcomm готує офіційну підтримку Linux, чіп Apple M4 розігнали на рідкому азоті, ну а також халява від Epic Games Store. Все це і не тільки в залізних новинах. Але для початку скажу вам всім дякую, що ви писали нам коментарі, ми з ними ознайомились, сказали, що формат такий вам подобається, і все одно залишити формат типу подкаста, ми будемо пробувати, як його можна реалізувати, можливо десь посередині тижня зробимо, теж напишіть, як вам було б краще, щоб ми робили такий випуск новин, а окремо ще робили як подкаст, там десь в середу випускали, там в четвер. Як вам, а? Тож давайте зразу почнемо з халяви, бо це найулюбленіше, що є. Epic Games Store починає чергову роздачу ігор, і на цей раз в фірмовому магазині можна забрати Dragon Age Inquisition. Досить суперечлива гра, ті, хто любили Dragon Age попередні версії, кажуть, що це гівно, а ті, хто не грали в попередній Dragon Age, то кажуть, що в цю інквізицію можна насправді непогано так заліпнути. Тому що пофіксили всі баги, які були на старті, за чого її сильно закинули в ящик, скажімо так. А вже, оскільки грі вже декілька років, напевно, з десяток, то вже можна зайти і пограти. Тому заходьте, забирайте. Ну а тепер про Apple. Да, у нас зараз немає світла, тому мені доводиться читати це теж з MacBook'а. Чи ти заклеїв? А, це не MacBook? Asus ROG? Прожміть лайк за те, що ми пишемо новини, тому що зараз у нас насправді немає в студії світла. Ми викручуємося як можемо. Ідея прийшла. Зараз у нас невеличке включення з нашої 3D-майстерні, бо скоро буде Edit Expo 3D, де буде наш стенд. Відбудеться це все з 28 по 30 число. Реєстрація безкоштовна, звісно, буде в описі до цього відео. До речі, на Edit Expo ми будемо проводити конкурси, тому обов'язково приходьте до нашого стенду. Ну а також ми будемо на FanCon, який відбудеться з 8 по 9 червня. Також, звісно, вся інформація є в описі до цього відео і посилання теж. Приходьте, поспілкуйтесь з нами, ми з вами поспілкуємось. Буде весело. Давайте назад тепер до новин, а тут далі будемо друкувати різні штуки. Скиди для дронів, карти з КС і не тільки. Доступно. Apple iPad Pro подолав позначку в 4000 балів в одноядерному тесті Geekbench 6. Однокристальна система Apple M4, яка лягла в основу нових iPad'ів Pro, в перших тестах демонструє непогану швидкість. Але дивіться, тут потенціал всього цього кристалика стримує охолодження, тому чувак зробив такий блочочок на iPad, куди заливав рідкий метал. Крутяк. Так якраз і вийшло, що в одноядерному тесті він набрав 4001 бал, а багатоядерний бенчмарк завершив з 13595 балами. Ну, це реально непоганий результат. Дуже непоганий, як для iPad'іка. Ну, ще нагадаю, він дуже тоненький. До речі, напевно, якраз завдяки тому, що він тоненький, можна було просто прицепити туди чашу для того, щоб заливати туди рідкий азот, і можна було спокійно охолоджувати кристал, тому що ще... Да, ще ми інколи записуємо, коли тривога то вмикається, то не вимикається. Вибачте, будь ласка, за звук, сподіваюся, що ви не ігноруєте її, бо ми зараз в укритті, пиш. Не ігноруйте повітряну тривогу, будь ласка. Звісно, ці бали не зрозуміло, якщо вони просто так в вакуумі. Щоб ви розуміли, MacBook Pro з чіпом M3 Max набирає приблизно 3150 балів. Mac Studio на базі SoC M2 Ultra взагалі близько 2800. Ну, до 3000 набирає балів. Тому те, що можна зараз робити в новому iPad M4, це дуже круто. Моя повага. iPad Pro. MacBook. Mac. Ні, Mac я купую тільки в Макдональдсі. Я затрушений Mac. Ще на цьому тижні відбувся гучний анонс нової Assassin's Creed, яка називається Shadows. Все відбуватиметься в Японії в 1579 році. Я думаю, що там декілька років, напевно, буде. І ви зможете грати як і за ніндзю, баришню, так і за самурая, афроамериканця. Ну, звісно, афроамериканця. В Японії в ці роки самураї були тільки афроамериканці з дредами. І реп вони краще читають, ви ж повинні пам'ятати. І головне, вони завжди спілкувалися англійською, і всі японці їх розуміли все одно, хоча вони розмовляли японською. Не вірите мені? Подивіться будь-який серіал про Японію від Netflix.
ви що, там, ну, насправді там пояснюється, що це він прибув з-за океану, ну, подивимося, як в реальності вийде, коли вийде гра. І поки що не зовсім мені зрозуміло, як саме ви будете грати, чи мінятись історії будуть по типу, як в Синдикаті було. Ну, мені схоже, що буде так відбуватись. Тому що іншої логіки я не бачу. Робити, як це було в Assassin's Creed Odyssey, коли ти обирав або дівчиною, або хлопцем, ну, нелогічно. Тому що там це ти обирав якби на самому початку. Не хочу просто спойлерити, в чому там загвоздка в кінці. Я сподіваюся, що цей Assassin's Creed вийде якраз от вже на айпадах і не тільки, тому що... Просто тому що хочу, щоб... Ні, не буду це казати, ладно. Я просто тут з новин купував, тут є така фраза, що також це період, коли в країні вже були португальські купці та перші місіонери езуїти. От походу це от з дредами чувак португальський купець. Мені просто інколи здається, що Ubisoft не знає, що взагалі це рабство в Штатах відмінили в 1800 якомусь, а до тих пір чорношкірим було дуже-дуже важко. Та й після тих пір, насправді. Але до наступної новини. Intel готує сімейство процесорів Twin Lake на базі E-ядер. Чи E-ядер. У найближчому майбутньому корпорація Intel оновить асортимент енергоефективних процесорів на зміну лінійці Alder Lake N. Це будуть малопотужні такі SoC, які розраховані на використання у недорогих ноутбуках та міні-комп'ютерах. Як ви зрозуміли, там будуть наявні і ядра, тому це основна їх фішка. Поки що, за попередню інформацію, цей чіп буде використовувати стару архітектуру Grace Mount. До того ж, максимальна кількість ядер залишиться на колишньому рівні. Тобто топові моделі Twin Lake запропонують 8 ядер, 8 потоків. Один із перших представників сімейства Twin Lake стане Intel процесор N250. Це чотирьох'ядерний, чотирьохпоточний камінець із номінальною частотою 1,2 ГГц. Поки що інші параметри невідомі, але новина ця прикольна тим, що навіть у нас є в магазині такі моноблоки, які часто використовуються різними компаніями в стоматологіях, на виробництві, на фабриках. Тим паче, якщо є якісь цеха з кулінарії, де буде багато там різного забруднення. Є навіть версії на пасивному охолодженні, щоб не забувалися вентилятори. Скоро, я сподіваюся, у нас вийде відео про це, бо я вже над ним працюю. Тому покажемо, що вони насправді вміють. А самі по собі у нас навіть є... Давайте я вам заспойлеру. І ось це от маленький блачочок, вішаєш його. На ньому і тандерболчик, і 4 USB-шечки є тут. І це все на моніторі, на будь-який монітор повісив, ну, якому нога дозволяє. І дуже зручно. Тому так, це сімейство досить цікаве якраз буде для тих, хто використовує його або, як я сказав, на виробництві, або, я насправді вважаю, такі комп'ютери круто брати для батьків. Ну і інших там бабусь, дідусів, для того, щоб вже викинути там телевізор, підключити їм цей моноблочок, купити клавіатуру, навіть є клавіатури, в яких є тачпад. Зразу і все. І нехай вони там свій... Какой Netflix? Хоча я сказав, Netflix свій дивились, но нехай вони там свій телемарафон або ще якісь новини могли дивитись. Причому ви розумієте, да, що це не найпотужні процесори, але коли ти їх от формуєш такий моноблочок, вони виходять дуже вигідно по ціні. І надовго вистачає. Надовго вистачає, так сказав. Ну я мав на увазі, що вони морально довго залишаються актуальними. Мені тут підказують, що зараз от популярними стають знову хронбуки, і вони енергоефективні дуже, і тому їх зараз сильно форсять. Але я пам'ятаю, коли був перший бум хронбуків і нетбуків, він так швидко взлетів, всі купили, але через 3 роки люди купували вже потім, ну, нові, просто із-за того, що акум, там був так собі зазвичай у них. Вони ставали потім, наступні модель просто ставали тоншими ноутбуками і з кращими екранами. Тому саме от я більше орієнтуюся на таку
моноблок, барабон або нетоп, називайте як хочете його, який можна підключити до будь-якого монітору. Це для мене вважає імбова фішка. Монітор, телек є, ну, у всіх. Qualcomm офіційно готує підтримку Linux на Snapdragon X. А я так сподівався, що на Snapdragon X це буде всі віндові девайси будуть так. Qualcomm досягла значного прогресу в адаптації ноутбучного процесора Snapdragon X для використання в операційній системі Linux. Однак компанії ще потрібно провести чимало роботи, щоб Snapdragon X був повністю сумісний з такими ОС. Вважається, що збірки на Linux зможуть повноцінно розкрити цей Snapdragon-чик, але наразі вже Qualcomm забезпечує підтримку більшості функцій Linux 6.9, і я так розумію, що там декілька ще функцій залишилось. Кажуть, що він якось буде підтримувати так, щоб ноутбуки ці могли встановлювати і Windows, і Linux. Я насправді думав, що всі так ноутбуки можуть. Але я так розумію, що тут йдеться більше про те, що одна система у вас не буде відхльобуватись. І та буде спокійно працювати. Просто в бут-менеджері будете обирати, куди хочете зайти. Також кажуть, що для завзятих ентузіастів Linux компанія Qualcomm надала експериментальний образ диску. Добре, що не диск. Для встановлення Debian, или Debian, який можна використовувати на власний ризик. Я адепт Windows, і на Linux нормально ніколи не сидів. Хтось із вас вже користувався, чи можливо зараз користується Linux активно. Бо я не знаю, чи є сенс взагалі якось переходити на Linux, щоб спробувати його, не знаю, в робочих моментах. Мені здається, що мені точно буде геморрой встановити там DaVinci, Premiere, Photoshop на Linux, щоб він працював адекватно. Чи я помиляюсь? Компанія AMD оголосила про світовий реліз процесорів Ryzen 5 8400F та Ryzen 7 8700F. Ці чіпи належать до сімейства Phoenix і Hawk Point, тобто використовуються монолітні кристали, які формально ще вийшли 1 квітня, проте з того часу були доступні виключно OEM-партнерам AMD. Тепер ці камінці можна придбати як самостійний продукт. Є навіть таблиця, де компанія порівнює ці кристали з конкурентами. Тобто Ryzen 7 8700F порівнюють з Intel Core i5-14400F, а модель 8400F, який Ryzen 5, протестували в порівнянні з i5-13400F. Просто типу спільна риса у цих процесах, те, що і в тих деактивована iGPU. Звісно, ці кристали показали себе краще, бо показали вони себе гірше, фіг би AMD додала це в свої релізи. Проте ціна за них досить непогана. За Ryzen 5 8400F рекомендована ціна від 169 баксів, тобто від 170 баксів, а на Ryzen 7 від 270 баксів, 269 баксів. SK Hynix та Samsung Electronics припиняють виробництво DDR3. Давно пора. Там, блін, мені просто цікаво, скільки за нею просили. Ну, вона ж повинна зараз просто як на здачу, знаєш, даватись. Коли ти там, не знаю. Купив EVO SSD-шник собі, тобі на здачу 5 планок DDR3. Забавно, що я сказав 5. 5 ніхто не використовує, напевно. Але кажуть, що це призвело до нещодавнього підвищення ціни на цей вид оперативки. Тобто, ребята пропонували постачати стару пам'ять. А, ну да, ребята ж, напевно, інші якісь там в серваки чи кудись купували собі DDR3, і знаєш, плата ця переходила з покоління в покоління або з OLX на OLX. І такі тепер, блін, це що нам, купувати нову якусь? А там, щоб перейти з одного покоління на нове покоління, треба вкинути не $100, інколи, можливо, навіть $100,000. Ні, ну це, напевно, вже перегнув. Ні, хоча $100,000 це скільки. Тоді реально можна взагалі $100,000 навіть вкинути, не те, щоб перейти на нову взагалі систему в серваках. Тому що я зараз от думаю, мені чи треба збирати, перезбирати свій комп на DDR5, чи поки що залишитися ще на DDR4, бо на DDR5 мені перейти, то там треба буде вже багато чого викидати, заміняти, перепродавати.
Причина, чому три основні компанії пам'яті різною мірою відмовляються від ринку пам'яті DDR3, полягає в тому, що попит на HBM3 і стандарт DDR5 останнім часом стрімко зростає. Тож вони не мають часу та ресурсів на відносно старі, та це не відносно, це реально старий продукт DDR3. Взагалі пишуть, що пам'ять DDR3 стала зараз дуже нішевою і використовується в таких пристроях, як маршрутизатори Wi-Fi, комутатори і дисплеї. В дисплеях є DDR3. Ніфіга сі. Тому скоро в дисплеях буде DDR4. Наступна новина. AMD забезпечить якісний ривок продуктивності в RDNA 5. Цю архітектуру збираються розробляти з нуля. Зараз, що ви розуміли, AMD працює над архітектурою RDNA 3+, а тут вже заговорили про п'яту. А от RDNA 3+, буде використовуватись в iGPU в процесорах Ryzen Strix Point і Strix Halo. І от за чутками RDNA 4 буде розроблятися і розроблена типу як для Sony PlayStation 5 Pro, а потім, я так розумію, вони збираються в кінці 25-го, на початку 26-го року анонсувати от вже RDNA 5-го покоління. І там хочуть зробити упор більше на відеокарти бюджетного сегменту. Якщо чесно, мені здається, що AMD вже давно йдуть якраз от шляхом бюджетних відеокарт. Мені б хотілося, щоб вони спробували поконкурувати з 4090. Тож, різні джерела свідчать про те, що AMD у новому поколінні відеокарт сконцентрується на середньому сегменті та бюджетних моделях. Тобто покоління Radeon RX 9000 повторить долю старшої моделі Radeon RX 5000, де не було свого повноцінного флагмана. І тепер, типа, основні зусилля інженерів будуть спрямовані саме на неї. Ну і звісно кажуть, що це буде не оновлення RDNA, а взагалі з нуля розробка. Нова. От ми все те забуваємо, робимо нову, а потім кажемо, ой, ну вона щось не дуже працює. Ну ладно, можливо, буде навпаки краще працювати. Компанія Valve продовжує покращувати програмне забезпечення Steam Deck. Днями вони випустили прев'ю-версію оновлення SteamOS 3.6.0, яке містить чимало важливих нововведень. Одне з них, і найцікавіше для ентузіастів, це свіжа прошивка для версії з RK-дисплеєм. Що ви розуміли, тепер власники Steam Deck LCD можуть їх розігнати. Тобто ви можете розігнати сам процесор і взагалі типа збільшення рівня TDP не повинно бути, але завдяки цьому оновленню ви зможете завдяки андервольту зробити так, що у вас розженеться трошки прос і графічне ядро. Я вважаю, що взагалі майбутнє геймінга за такими якимись пристроями, а не за здоровенними махінами в плані десктопних рішень. Десктопні рішення повинні залишитись тільки для тих, хто там, не знаю, працює з 3D, фото, ну, з рендерингом, з відеографію і тому подібне. А грати, я сподіваюся, можна буде вже нормально і на телефонах, без лагів, або в хмарному геймінгі. Я за це. Прискорювачі NVIDIA R100 можуть з'явитися наприкінці 2025 року. В березні компанія анонсувала графічний процесор B200 на архітектурі Blackwell для ШІ, але вже є інсайди та припущення відносно наступного покоління. Вже відомо, що наступна архітектура для ШІ одержить назву Vera Rubin, або Vera Rubin, напевно Vera Rubin. Це ми теж ще до цього знали, зливалась різна інформація. І от кажуть, що вона тепер з'явиться наприкінці 25-го року. Вже зараз нагадаю, що ми теж про це вже обговорювали, але все-таки нагадаю, що енергоспоживання стає серйозною проблемою для всіх цих обчислювальних центрів, які використовують різні ці чіпи і B200, і R100, які будуть в подальшому. От зараз виходить, що NVIDIA B200 споживає до кіловата один. А гібридний суперчіп GB200 з двома чіпами Blackwell та ARM-процесором споживає взагалі там 2,7 кВт.
Тому і кажуть, що основна проблема буде навіть і нових, і наступних чіпів в енергоспоживанні, в TDP, якщо можна так це назвати. Цікаво, як вирішать ці питання, тому що, окрім цього, вони ще ж будуть нагріватись. І, напевно, саме тому йдуть і намагаються на маленьких чіпах зробити їх максимально енергоефективними, для того, щоб потім ці технології або розробки спробувати імплементувати в більш серйозні такі от прискорювачі, як у NVIDIA R100 буде. Corsair випустила швидкий накопичувач MP700 Pro SE з інтерфейсом PCI 5.0. Тож, цей накопичувач матиме швидкість послідовного читання до 14 тисяч мегабайт на секунду і послідовного запису до 12 тисяч мегабайт на секунду. Це непогані показники, бо це насправді десь в 25 разів перевищує швидкість звичайних SSD-шників SATA. Скільки виходить? Майже, напевно, десь вдвічі. Ну, майже вдвічі ті, які підключаються по PCI 4.0. Там ж десь 7, по-моєму, 7-8. Це дуже гарні показники, сподіваємося, що все буде працювати в гарному режимі і без маленьких кешів. Бо якщо буде маленький кеш на 400 МБ, то, звісно, круто, але сильно не допоможе людям. Забув сказати, що вони використовують форм-фактор M2-2280. І для того, щоб, звісно ж, зробити максимальну швидкість, там іде такий, десь ось такий, ну, може, ось такий от радіатор. Ладно, він ось такий, ну, блін, виглядає прикольно. А, і навіть є версія одразу з водоблоком. Прикольно. Не буду ставити воду на SSD, казали вони. І от на. NVIDIA та MediaTek розробляють ARM-процесор для ПК. Це повинен бути конкурент Apple M4, який вийде в 25-му році, але який вже є в... ми ж, блін, в цих новинах не називав я це. iPad. Или iPad? iPad Pro. iPad Pro. І тепер NVIDIA такі, ну ладно, ми самі не можемо, MediaTek, допоможіть. Ну, походу, бо мені дивно, насправді, чому NVIDIA самі не можуть це зробити і співпрацюють з MediaTek. Про це розповіли тайванське видання Economic News Daily. Вони стверджують, що MediaTek об'єднає зусилля з NVIDIA для розробки процесора ПК з підтримкою штучного інтелекту. Очікується, що архітектура на базі ARM буде завершена в четвертому кварталі цього року, а співпраця MediaTek та NVIDIA та поява останньої на ринку процесорів ARM для ПК здатна істотно змінити ринок. Ні. Але пробуйте, будь ласка. Буде цікаво подивитись, тому що ваша тегра мене досі вибішує в свічі, бо я думаю, і я вважаю, наполегливо вважаю, що якщо б не NVIDIA тегра в свічі, а вони перейшли на OLED-версії на нову якусь, ну, на новий якийсь чіп, то вона показувала себе набагато краще, набагато продуктивніше, і можна було б зручніше грати. І давайте так. Відьмачок би виглядав би не як там просто полігони без текстур. Ну і звісно, як ви думаєте, де ми про все це дізнаємось більше інформації? Все вірно, на Computexі 2 червня або там з 2 по, блін, 4 чи 8. Будь ласка, якщо ви до сюди додивились, поставте лайк, бо ми реально зараз пишемось без світла. І все пишемо на не те, що генераторах, а на зарядних станціях і тому подібне. За це можна поставити лайк. Дякую. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги.